рідна мова. Рідна мова моя українська, в світі гордо, натхненно звучи, волелюбна моя материнська, мова рідна моя, не мовчи. Хай же світлою буде дорога серед різних нелегких доріг. Ми звертаємось нині до Бога, щоб тобі, мово, він допоміг. Матір Божа, свята єдина, дай нам щастя, любові й тепла, щоб квітуча моя Україна рідну мову, як стяг підняла. Будь прихильною, матінко Божа, жити праведно у світі навчи, щоб світила нам зірка погожа, мово рідна моя, не мовчи.